Усе пізнається за плодами. Роздуми над Словом Божим на середу 12-го звичайного тижня. Рік перший. Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині – вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини або з будь-яків смокви? Так кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Щоб зрозуміти, чим керується ця чи інша людина, треба бути з нею довший час, можливо, навіть не місяці, а роки. Буває навіть так, що людина, яка не викликала нічого, крім відрази, скрутну хвилину несподівано прийшла нам на допомогу. А та, яка співала нам дифірамби, відразу залишила нас, коли ми потрапили в скрутне становище. Так само і про віру не можна судити лише по тому, що говорить людина, або що вона пише в роздумах, або як вона молиться. Важливим є те, як вона щодня поводиться з різними людьми і в різних ситуаціях. Проаналізуймо передусім себе. Часто ми, відчувши щось на молитві, відходимо від неї з піднесеним настроєм. Та ось достатньо, щоб хтось сказав нам прикре слово чи навіть зауваження, і з нашого серця виходить прокляття на цю людину. Це знак того, що молитва була безплідною. Буває і так, що молитва йшла важко. Але після молитви, як не дивно, бачиш біль другої людини і щиро бажаєш допомогти, а прикростей не помічаєш. Зрозуміло, який плід цієї молитви. Подібно ми розпізнаємо і натхнення, чи вони походять від Святого Духа, чи від противника нашого спасіння. Буває, що приходить якесь натхнення, яке на початку буває приємним, але треба запитати себе, до чого воно мене веде, подивитися на крок вперед. Якщо наслідки послуху цьому натхненню суперечать плодам Святого Духа, то, скоріш за все, натхнення не походить від Святого Духа. Буває так, що навіть набожні вчинки чи апостольську діяльність людина може робити з огляду на щось інше, ніж на славу Божу. Адже воно й не диво. Сам бо сатана вдає себе ангела світла. Якщо ж наша діяльність мала і непомітна, але в ній є любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, вона набагато більш варта в очах Божих за все те, що зроблене без любові. Бо ліпше миска капусти та з любов'ю, ніж віл годований та з ненавистю. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.